Мені 31 рік, працюю машиністом компресорних установок. У мене вища освіта енергетична, я за спеціальністю теплоенергетик, закінчувала в нашому місті вищий навчальний заклад, працюю з 2014 року. У нас знаходяться компресора, турбокомпресора, які ми обслуговуємо. Підтримуємо належні параметри, які нам потрібно, кисню, повітря і азоту. У нас є впевненість у завтрашньому дні, тому що у нас стабільна заробітна плата, у нас є профсоюзні спілки, що ми можемо на них розраховувати. Комбінат працює. Я вже якось звикла до колективу, мені подобається, що в нас такий змінний режим праці, він мені підходить, тому я працюю залюбки. Відчуваю, що ми робимо дуже важливу роботу, і навіть незважаючи на те, що наш цех не вважається як основним цехом, але без нас комбінат працювати не зможе. Тому наша праця дуже важлива, і я вважаю, нас потрібно цінувати. Робота на підприємствах Метінвесту. З питань працевлаштування звертайтесь на гарячу лінію.